Що на постріл в десятку. 15-річна учасниця змагань Аліна Петрига з пневматичною гвинтівкою на «ти». Дівчина-майстер спорту з кульової стрільби. Спортсменка спокійно прицілюється і натискає на курок. Влучні постріли відображаються на електронній мішені. Її особистий рекорд на дистанції 25 метрів – 593 бали із 600. Аліна зізнається, налаштуватись на змагання їй допомагає музика. Кому-то потрібно входити в себе, кому-то ні. Я слухаю музику більш спокійно. Кому-то потрібно іменно наоборот, щоб його більш рок якийсь. Я слухаю спокійну музику і мінімізую спілкування з кимось, щоб не розпилятися. Не промахнулася і ровесниця Аліни Петриги Олександра Парфенюк. Її спеціалізація – стрільба із малокаліберного пістолета. Мішень від спортсменки на відстані 50 метрів. Впродовж 5 хвилин дівчині треба зробити 5 влучних пострілів. Потім за сумою балів рахують результат. Спортсменка каже, вогнепальна зброя – не жарт. Во-первых, это уже огнестрельное оружие. Здесь уже ответственность большая, уже побольше. Все идет четко по командам, тут нельзя уже ошибку допустить. И плюс дистанция тоже, и плюс патрон, а не пуля идет. А ось так звану олімпійку стріляє Данило Міклухо, дворазовий чемпіон України та майстер спорту з кульової стрільби. За три маленькі відрізки часу спортсмен із малокаліберного пістолета має швидко зробити 30 пострілів. Для цього потрібні гарна реакція, влучність і фізична сила, каже стрілець. За 8 секунд ми повинні поразити 5 силуетів, потім після 8 йде 6 секунд, за 6 секунд ми повинні поразити 5 силуетів і за 4 секунди, 2 серії, ви повинні поразити 5 силуетів. І желательно все в десятку, звісно, попасти. Чемпіонат Дніпра з кульової стрільби пройшов на базі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Ці змагання – останній крок у підготовці спортсменів напередодні важливих стартів у Львові та Вінниці. У нас будуть соревнования проходити 2002-й молодший в місті Вінниця і Львов. Це більше відбор на 2002-й молодший в кінці октября. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».